Також я розповім вам сьогодні про культурно-мистецькі події на найближчий тиждень у Рівному, Острозі та Кузнецовську. Ну а розпочнемо із хорошої музики. На Рівне FM стартував радіопроект «Вечірній Бродвей». Відтепер щовечора з 17 до 19 години можна буде не лише почути музичні новинки, а й поспілкуватися з ведучими. Першою в ефір вийшла Анна Шавінська. Це дещо такий новаторський підхід, оскільки раніше вечірнього ефіру як такого не було, а зараз це 2 години у реальному часі спілкування зі слухачами. У рамках Бродвею будуть і представлені нові програми, які, я думаю, сподобаються усім слухачам, адже над розробкою Бродвею працювала ціла команда наших колег. До вечірнього ефіру глядачам підбиратимуть здебільшого легку, спокійну музику зарубіжних та українських виконавців. Звучатиме музика різножанрова з кінця 90-х і по сьогоднішній день. Тобто це буде хітова музика, популярна музика, яка займає топові позиції в чартах. Слухачі Рівне FM можуть долучитись до спілкування. Для них радійники підготували розіграші та інтерактиви. Ми просто хочемо, щоб, слухаючи радіо, ви відпочивали, щоб ви насичувалися позитивною інформацією, якої так не вистачає. Безперечно, не обійдеться і без розіграшу подарунків для наших слухачів. Одним словом, слухайте вечірній Бродвей, і тоді ваш вечір точно не пройде дарма. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».